Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цитрин в центрі алергії. You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby. Добрий день, everybody. Є питання. 100 людей відповідали на поставлені нами запитання. Тепер дві команди намагаються вгадати найпопулярніші відповіді тих, кого ми опитували. Кількість балів – це кількість людей, які відповіли однаково. Якщо команда помиляється двічі, суперник має єдиний шанс вгадати та забрати усі бали, що накопичились за раунд. Якщо й суперник помиляється, бали залишаються у першої команди. Зустрічайте, ведуча Леся Нікітюк. Найдобріші вітання глядачам нового каналу. Знаєте, що найперше повинна зробити людина в сучасних реаліях? Правильно. Подякувати тим, завдяки кому вона може жити, працювати і радіти. Величезна подяка всім, хто боронить нашу Україну і всіх, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ой, улузі! Червона калина! Щедрик ведрик! Вареник! Вареник! Молодець! Молодець! Ти витягуєш нашу команду! Нещодавно підходить до мене племінниця і каже: Леся, а чому чоловіки плавають, а дівчата купаються? А я кажу: ну дивись, бо чоловіки носять плавки, а дівчата купальники. Це найлогічніше шоу на теренах українського телебачення, називається «Є питання». І сьогодні в мене в гостях дві класних команди. Це команда «Досвіду». Молодь. Досвіду. І команда «Молодість». Чому ми не похлопаємо? Це ми. Наша програма складається з 5 раундів і фіналу. Кожен раунд розпочинається з розіграшу ходу. До мене виходять капітани, розігрують хід. Далі наступні учасники і так, аж поки до оператора не дійде. Я запрошую на цю сцену капітанів команд. Ваші оплески, ваші Олечка Сумська і Влад Шевченко. Дякую, дякую. Дуже приємно. Влад. Чули овації? Чули. Владе, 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 вітаю. Вітаю, Оля. Влад, ви знайомий з Олею? Звичайно ж, вже півгодини. Я навіть підписана на вас, тому... Та, ну, серйозно? Тобто, я закликаю всіх ваших підписників до мене. Це мені приємно. Раніше, знаєте, як казали там, великий кобзар, великий поет. Потім великий поет і футболіст. Тепер великий поет, футболіст і тіктокер. О, виходить так. Тіктокери. Оля В'ячеславовна, розкажіть, будь ласка, які зараз у вас вистави? Як у вас настрій? Як ви допомагаєте міняти і змінювати настрій людям, які приходять на вистави? Декілька нових вистав. І разом з Віталіком Борисюком. І це є щастя, тому що ми бачимо глядачів і знову ж таки запрошуємо на наші вистави. Дякую вам. Влад, так. А що в тебе? Будь ласка, в мене за є прикольне шоу. Розказуйте. Я думаю, що ти його не бачила, але подивись. Називається... Шевченко допоможе? Шевченко допоможе. Що ви? Це шоу, в якому ми задаємо запитання про Україну. Так. І коли людина відповідає правильно, вона отримує гроші від мене, і в кінці ми їх донатимо на один із фондів. Це кожен раз різний фонд, ми про нього розповідаємо і просимо людей донатити, і популяризуємо таким чином допомогу, і все про Україну розповідаємо. Тому шоу класне, якщо хочете, то можете глянути. Ось і у вас хороше шоу тут теж. Моя ти лапочка. Нормально. Приєднуйтесь, підтримуйте ініціативу Влада Шевченка, і також твоя робота заслуговує оплесків. Дякую. Дякую, тобі. Дуже приємно. Друзі, перший раунд у нас є на запитання, яке я вже готова вам задати. 7 найпопулярніших відповідей, вони з'являються на екрані, вони поки що закриті, ми з вами будемо відкривати. Той капітан, який першим натисне на кнопку і дасть мені відповідь, яка набере більшу кількість балів, і заробить право відповідати першими своїй команді. Назвіть, яку частину свого тіла вважають найсексуальнішою опитані нами чоловіки? Влад. Откуда ти знаєш? Ну, я подумаю, що в мене найсексуальніше. Давайте. Давай я скажу, ну, в мене це ні. Опитані нами чоловіки. Зараз про чоловіки відповідали. Вони сказали руки. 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 Я приймаю цю відповідь, увага на екран. Руки. Три у нас бали. Проблеми, Влад. У нас проблеми, ми змінюємо капітана. Це дає можливість Олі В'ячеславівні зараз назвати більш популярну відповідь. Отже, я думаю, що... Ні, ну куди? Чоловіки про...
Це жінки. Хоча, ти знаєш, що прислухатись до народного артиста? Варто. Ну, очі, очі. Оксамитові очі. Я думаю, очі. Що... Приймаю очі. Відповідь. Увага очі. На екран. Так. П'ять. На два бали. Ну, на багатсько, так? Але на два. Ну, що ви на мене так осудливо дивитеся? Ми дивимося в твої очі. Подумайте, я говорю. Дякую, дякую. Слава Україні! Олечка, я йду до вас. Так, будь ласка. І ви представляєте мені свою команду. Коли виходиш на Хрещатик, ідеш Хрещатиком, от перед очима одразу він. Легенда української естради, народний артист України Павло Миколаївич Зібро! Каштани! Каштани! Маю за честь сьогодні бути ведучою програми. Я дуже хочу написати ви... пісню про вас, Леся. Я вам хочу сказати, що я ображаюсь, бо про Лесю взагалі нічого нема. Нема ні пісні про Лесю, ні Дня Ангела ми в мене нема. Ми помилки. А що ви робите сьогодні вечором після роботи? Я сплю, Павло Миколаївич. Значить, пісні поки не буде. А ти знаєш, от ідуть роки, а діти народжуються. І я думаю, що по праву батько року сьогодні завжди буде Віктор Франкович Павлік. Опа. Народний артист України. Ну і друзі мої, серце шаленіє. Легінь, це добре. Того, що 30 років як один день. Боже, 31, я перепрошую. І нехай ці роки продовжуються. Ще ген-ген, скільки? По два рази так. Дай Боже, заслужений артист України Віталік Борисюк. Віталій Миколаївич Борисюк. Щасливо, що сьогодні ми разом граємо. Суперова команда. Тепер, шановна команда, чекаю на ваші відповіді. Починаємо з вас, Павло Миколаївич, так як Оля Вячеславівна вже дала мені відповідь. І ваша відповідь. Яку частину тіла вважають найсексуальнішою опитані нами чоловіки? Показую. Показуйте. Сідниці. Сідниці. Я приймаю цю відповідь. Дивимося на екран. На сідниці дивляться. Опа! Я хотіла. От ти знаєш, друже, це була моя відповідь спершу. Я хотіла так відповісти. Нормально відь. А я вже й не знаю, що казати. Дав тільки що такого. Я в шоці. Віктор Франкович. Я шокований. Я тебе прошу, не помились. Я знаю, що казати. Груди. Груди. Можливо, я приймаю цю відповідь. Якщо ви білий і волохатий, будь ласка! А я що казав? Є! Є! Груди 17. Торс 17 балів. Дорогий і коханий чоловік Олі Вячеславівни Сумської. Може, заспіваєш для Лесі? А частину чи можна і... Яку частину тіла найсексуальнішу? Ну тоді ніс. Ніс. Як варіант? Я приймаю цю відповідь ніс. Чому ні? Брови, до речі, може бути теж. Перша Віталя! Помилка. Ще ти одна що? Помилка, знаєш, і я переходжу до брови? Молодості. Ми чекаємо, ми чекаємо. Я чекаю від вас відповідь. Ще одна частина тіла Борисюка, і так. Це плечі. Плечі. Я приймаю цю відповідь. Які плечі. Я обожнюю. Плечі. Оскільки... Немає, які дякую. Плечі, дякую. Оля, ти ж казала, дякую. Що ти десь подумала. Що ж ти не сказала? А що команда сказала? Молодість, ваші овації і капітан команди Влад представляє мені тих прекрасних людей, які стоять біля нього справа. Дивись, коли дивлюсь, коли щось в квадраті, це означає, що треба щось помножити на щось, правильно? Скажімо, два в квадраті. Правильно? Два помножити на два. Правильно. Так, як все правильно. Так, так. Правильно. Коли щось в кубі, треба щось помножити на щось, помножити на щось. Правильно. Це вірно. Так. А коли щось в кубіку, це шаурма і айран, бо ми щойно обідали. Даша Кубік, ваш опис. Це ти молодець, це навіть навіть смішно чи що. Дивись далі. Я був в супермаркеті, дружина написала список, я купив там картопля точно була, майонез був, морква була, картопля чищена, до речі, знаєш, це що дорожче. І я виходжу з пакетом з магазину, знаєш, а такий ще трошки дощ йшов. І я йду, йде два хлопці, ось так, в напрямку, як йду я. Я до них, Антон! Ну, а вони не обертаються. Видно, ну, ніхто з них не Антон. І я йду далі, і знову йде два хлопці. Я до них, Антон! Вони обоє отак, хоп, розвертаються і каже, я Антон Мурафа, другий. Я Антон Скуратов. То я вам зараз скажу, Антон Мурафа, Антон Скуратов, ваші описи. Так, у вас є 5 секунд. Давайте я ще раз прочитаю запитання. Давай. Яку частину тіла вважають голова. Найсексуальнішою опитані нами чоловіки? Так. Голова. Антон. Голова. Ну, або ж мозок. Мозок зручніше, але мозок, то... Чекай, мозок і голова. Ні, чекай, це мозок, то, чи голова? Мозок то складова голови. Коли говорили торс, голова. Не казали там легені, серце правильно, і все щось. Бо це правильно. Органи. Це органи. Голова. Я приймаю відповідь. Голова. Голова. Увага на екран. Yes.
І це означає, що команда «Молодість» виграє перший раунд. Це не те саме. Ні, секундочку. В голові є мозок, очі, вуха, ніс, губи. Ви так сказали, волохаті груди або в торс. Це до цього відноситься. Але ж хочеться дізнатися, що там ще у нас не відкрито. Давайте подивимось, які ще частини тіла вважають опитані нами чоловіки найсексуальніші. Ви відкрите нам п'яте відходочко. Все ж таки ноги є. Лисина! Слухайте, неочікувано. Що, серйозно? І... Ноги? Чотири. Ноги. Чотири. Грутень. А це що таке? Перепрошую, це ще раз. Це кажуть стручок? Стручок? Тут воно? Оце саме. У нас вже є перші результати. Після першого раунду команда «Досвід» – 0 балів, нуль. Але такий так. Тверденький, красивий нуль. Команда «Молодість» – 61 бал. А ми якийсь на черзі другий раунд. Ну, типа там руками. Ні, ми не робимо, чи, ми не робимо. Нічого такого не робимо. Ні, ми не робимо. Давайте без нього. Давайте. Вау! Підписати. Є. Слава Україні! Другий раунд, я запрошую до себе Дашу Кубік і Павла Миколайовича Зіброва. Давай, хлопці. Даша, красава! Це я! Переможи! Добре, Антоне! Павло Миколайович, так. Розкажіть, як проходять ваші дні? Як ваша родина? Як ваша діяльність? Проходять дні, дуже багато концертів, якщо чесно. Мене дуже вразило, я не міг, чесно кажучи, довго прийти до тями, де хлопців, 60 хлопців, які поранені, їх треба було заходити в кімнату, їх там вдвоє-троє, і заспівати якусь пісню, сфотографуватися, передати вітання дружині чи матері, і вселяти надію, вселяти радість життя. Дитячі майданчики – це діти, які втратили батьків на війні. Я, до речі, в Ахмадіді декілька концертів був Святим Миколайчиком, уявляєте? Отакі концерти в основному зараз ідуть. Вони... Але вони необхідні, вони тому потрібні. Що вони підтримують бойовий дух і моральний дух. Ми вам за це дякуємо і всім, хто приєднується до вашої роботи. Спасибі. Да. Ша. Ша. Це про мене. Така красива, така розумна, така цікава дівчинка. Така хоп, і чого Кубік? А чого Нікітюк? Це моє прізвище. Це моє прізвище. Кубік, твоє прізвище? Я паспорт бачив, правда. Прикольно. Ой, там жах цей фотки. Так, да, лучше не дивився. Прізвище Кубік. Розкажи, як от перший тік-ток, як ти хвилювалася, коли там почали тобі люди писати, підписники почали до тебе приєднуватися в соцмережах, почали впізнавати на вулицях. Перший свій тік-ток зняла на 5-й айфон, і коли почали заходити відоси, і прийшов рекламодавець, я не відповідала йому, тому що думала, що мене зараз кинуть. Я думала, що це неправда, що це фейк. Ось так. І щось собі почала там далі знімати, знімала, і щось воно почало заходити. Потім зустріла влада, все просіло. Друзі, давайте перейдемо до запитання. У нас є 8 найпопулярніших відповідей. Запитання звучить так. Пам'ятайте, що хто перший натисне на кніпочку, Паша, той перший відповідає. Паша, поклади руку на кніпочку. Назвіть місце, де... На думку опитаних нами чоловіків, збирається найбільше самотніх дівчат. Даша перша. Я зараз це по собі і можу одразу все розсудити. Я вважаю, що самотні дівчата можуть збиратися на якихось сайтах знайомств. Леська, зберемось? Ну, я тако, знаєш, я через раз самотня. Я приймаю відповідь сайти знайомств. Даша Кубік сказала мені, щоб я це зробила прямо зараз. Будь ласка, сайти знайомств. 9 балів. Непогано. А чому? Але, Павло Миколайович, у вас є можливість зараз більше перебити? Балів так, набрати. Я можливо, думаю, на танцях, відповідь. На дискотеках. О. Нормально, танці. Зараховуйте, якомога швидше цю відповідь. Я думаю, таке теж можливо. А ви зараз жартуєте, а він зараз переможе. А як ще назвати? От танці, дискотеки. Нічний клуб. Нічні клуби, так. Да. Нічні клуби. Я приймаю відповідь. Нічний клуб. Увага на екран. Вау! Павло Миколайович! Браво. Поки що досвід робить свою роботу, а молодість іде відпочивати. Трошки треба. Слава Україні! Віктор Франкович, скажіть мені, будь ласка, де ще, на думку опитаних нами чоловіків, збираються, тусуються дівчата? Сайти знайомств, це і є соцмережі, тобто, правильно? Ні. Це ну, мені здається, що в Фейсбуці, Фейсбук. Соцмережі. Соцмережі. Я приймаю відповідь, увага на екран. А де ще? Є! Інстаграм! 16 балів. Yes. Віталій Миколайович. А будь-який час, де дівчат, да, будь-який час. Пляж.
Пляж. На пляжі. Пляж. Нудіський. Папа, який пляж? Зараз ні, скажу, що ні. Одна помилка. Друга так, помилка, і я йду туди. Ну, угу. Я скажу дівич вечір, типу дівішників. Перед весіллям, до речі, це хороша річ. Так, дівчата сі волочуть конкретно на тих, що дівич вечір. А я вибачаюсь. Дівішники. А між іншим, на весіллях іноді ж буває таке, що збираються одинокі, ну, там багато чоловіків. Це маленький і є дівич вечір. Весілля. Весілля. Я приймаю варіант весілля. Скаженне. Скаженне, я думаю, що ні. Ні-ні. Ні, Оль. Блін, не одна відповідь. Назвіть місце, де на думку опитаних нами чоловіків збирається найбільше самотніх дівчат. А ми скажемо бібліотека. Блін, що? Бібліотека? Леся, він по мені судить, нашим, я розумна. Нашим візаві треба щось розуміти про сучасну молодь. Бібліотека – це Влади, просто це місце, супер. Де ми прокидаємось, де ми засинаємо. Що ти верзеш? Ні, ну як хочеш, мені просто за твоїх друзів, якби. Соромно. Ти можеш не тільки порадіти. Давайте без Влада порадитись, скажете. Давайте порадимось. Давай порадимось. Давайте порадимось. Є, ми готові. У нас є варіант. Ми думаємо. Бібліотека. Бібліотека, дякую, я приймаю. А що не бібліотека? Ні, ми свій варіант. Чуваче! Я перша сказала бібліотека. Дякую. Влад! Виграє команда «Досвід». Тоді ви правильно думали про дівчат. Я все одно вірю, що дівчата завжди в бібліотеці, але вони там не знайомляться, бо вони зайняті, читаючи Франка. Влади, це не або Лесі Українку. А давайте подивимось, що там ще закрито в цих віконечках. Номер 8. Відкрийте нам той варіант. Лавочка під під'їздом. Я перепрошую, фітнес-клуб. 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 Номер 7. Має бути. Спортзал. Спортзал, фітнес-клуб, магазин. Номер 6. Точно є театр. Церква. Парк. Теж буварик. Давайте відкриємо четверте вікно. Кав'ярня. Кав'ярня, бізнес-центр. Ага, бізнес-центр. Треба запам'ятати. Даша, ти запам'ятовуєш? Ми підемо уже завтра. Та ні, це є кінотеатр був. Кінотеатр, наприклад. Шоколосяк. Як можна було, Влад, не сказати варіант шоколосяк? Ну, Владік, Владік. Підіб'ємо підсумки. На рахунку в команди «Молоді» 61 бал. І команда «Досвід» поки що 44, але тверденьких таких. Все ж таки хоч... Як би не було, але маємо хоч 44. Просто їй така інго шепнує. Давайте наше, наше. Слава Україні! Музичний раунд, третій раунд шоу «Є питання», і я запрошую наступних учасників. Віктор Франкович, Павлік і Антон Марафа. Вітюша, Антон! Давай, Вітя! Антон, ти красава, все вийде. Дякую. О, вони обоє в вишиванках, дивись. Ще два, три. Клас. І запалає. Добрий вечір. Добрий вечір. Віктор Франкович, дуже часто даєте Антоша, концерти в містах, в населених пунктах. Військових частинах. Так. Ми це все знаємо, ми бачимо, ми дякуємо вам. В будинку перестарілих були у жіночок. Так, так. Були... Розкажіть, як настрій у людей, як настрій в наших військових? Як дуже ви їх відчувається, що те, що ми робимо, співаючи для них, це свого роду таке, ну, ліки для душі. Приємно те, що вони реально підспівують. І не тільки там «Два кольори», чи «Чорнобривці», чи «Рідна мати моя», а дійсно підспівують і «Афіни», «Київ», «Істанбул», і ні обіцянок, ні пробачень. А «Шикидим»? В Хмельницькому з першої пісні кричали «Шикидим, давай!» А я кажу, Хмельницький то Хмельницький, ясно. Жартую. То мій батько був. Та ясно. Дякую вам. Оплески народному артисту України. Антон, добрий мені день. Подобається «Добрий день», як ви тролите русню. Стараємось. І робіть це частіше. Дякую. Добре, вам. Дякую. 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 Як у вас це виходить? Які коменти вам пишуть? Як вас підтримують? Як вас заряджають? Як ви взагалі... можете з ними говорити? Це теж непросто. Я те почув. Тобто є ряд питань. Дивись. В першу чергу купляється російська сім-карта. Так. Рашистська. Для того, щоб коли ми їм телефонуємо, вони думали, що ми телефонуємо десь з Рашки. А потім ми обираємо тему, як ми будемо їх задобувати, трошки м'якше кажучи так. І ось ми разом з Антоном робимо це шоу. От ти хочеш спитати, де ми беремо натхнення? Нам дуже подобається з них знущатися. Це як духовна практика. Звичайно, це певна медитація. І, звичайно, використовуючи свою аудиторію, ми теж закликаємо людей робити донати для того, щоб потім збирати на потрібні для армії різні штуки корисні. Оплески вам і вашій команді. Дякую за цю прекрасну роботу. Третій раунд у нас музичний. В цій студії пролунає пісня українських виконавців, але там не буде чути слово або, можливо, словосполучення. І вам потрібно вгадати його, натиснувши кнопку. Так.
Попередньо ми опитували людей. В нас є 4 найпопулярніших відповіді. І я попрошу уважно зараз слухати так. композицію, після того натискати кнопку і відповідати. Гарно так, гарно так, же тебе стає. Будь ласка, я вам передав. Дякую. Щиро дякую. Ну, Тюня? Запитання складне. Досить для мене пісня це є незнайома. Давайте розберемо. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе. От як Катю, наприклад. В руках. В руках. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Немає такої відповіді. Антон. Є варіант «Козак», але ми порадилися і вирішили, що… А не можна радитись? Ми не радилися. Ми не радилися і вирішив я сам. Уже не відчувати скажи. Тебе… Ніяк. Хоч би. «Козак». «Козак». Нехай буде «Козак». Ми беремо варіант… Я беру варіант «Козак». Я приймаю відповідь «Козак». Увага ти на екран. Потім Віктор Франкович, дивіться, хід знову перейшов до вас. Ну, але я, так, як ну, я сплеча... Оля Вячеславівна зараз вам підказала. Блін, я вже це Паша. Просто точно я співав за Антончиком. Він за не знає цю пісню. Це я. Давайте, але давайте просто... повторіть. Та, я, та, гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе. Ніяк. Ніяк. Козак. Я приймаю цю козак круто на екран. Козак не завжди. 39 балів, і ви з вашою командою починаєте гру. Дякую. Є отут варіанти. Приходьте. Це вже знаєш, коли можна співати з приводу відповіді. Віталій, кажіть мені ваш варіант. Гарно так, не відчувати тебе. Рима. В штанах. В штанах. Не відчувати тебе в штанах. Ну, яка Рима? В штанах, сказав Віталій. Ні, він Оля, це ваш чоловік. Ти вже сказав, чи ще ні? Це ваш чоловік, хай каже, що хоче. Увага на екран. Ні, ну чувак, давайте вже. Нема такої відповіді. Не відчувати тебе, чувак, до речі, класна Оля. Штука. В руках, давай в руках. В руках. А я ж казав, в руках я ж перший сказав. В ногах! В ногах, не відчувати тебе в ногах. Увага на екрані. Це те ж саме, що в штанах, ребята. Ну що ви? Ні, немає, Олечка, немає. Я переходжу до вас. Яких ногах, Оля? Я хочу вам нагадати, що варіанти в штанах, в ногах, в руках вже були. Ні так, ні сяк. Хоч я. Та ну мудак, ну не дуже поширене. А може якийсь хлоп'як, п'яниця, п'яний хлопак. Пияк. Не відчувати тебе, пияк. Я приймаю відповідь пияк. Увага на екран. Хто б так міг іти? Пияк! Цей раунд виграє команда «Молоді». А я так. Ці четверо виграють цей раунд. Давайте. Давайте подивимося, як відповідали люди. Гарно так, гарно так, не відчувати тебе. В ухах? Не відчувати тебе. Я птах. Маньяк? Пияк. Синяк. І так? Ніяк. Ні? Ніяк. Ніяк. Ніяк, ти як, хто як. Добрий знак. Мені пияк засів в голову. Не відчувати тебе? Ніяк. Взагалі. У снах. Надоїло. Що надоїло? Не відчувати тебе надоїло. Ну, любов, лірика. Давайте подивимося, ще не відкриті два варіанти лишились. Відкрийте нам варіант номер 4. Набридло, просто не відчувати тебе набридло. Ну, це точно неможливо було. 4-1. Синяк. Якщо підвести підсумки, то ви бачите, що команда програли. Досвід. Щось трошки. 44 бала, але таких ще твердих. Ще більш 44 бали. Крепеньких. Ну і команда «Молодість», таких починаючих. 120. 120 балів. Зелених. Нічого собі. Непомітних майже. Слава Україні! Четвертий раунд шоу «Є питання», і я запрошую наступних учасників. І це не просто учасники, це
легенда і Антон Скуратов. Легенда. Віталій Борисюк і майбутня легенда. Я йду. Антон Скуратов. Віталя, Антоша. Антон, мене цікавить питання. Скільки заробляють блогери зараз? Ну, на хліб з маслом та десь вистачає, на таксі, і корки трошки. І корки, але мінтая тільки. Білковою да, оцей, да. Оцей. Антон, прожитковий мінімум в сторіс, скажи і все. Кошик твій прожитковий. Прожитковий мінімум в сторіс. Що це таке? Прожитковий що? Прожитковий мінімум. Максимум, скажи максимум. Ну що, Віталій Батькович, це може у вас якісь вистави, куди ви хочете запросити нас? Він вивчив арію Пучині. Арію Оля, Оль, от арія Каварадосі. Оля, а чого не даєте чоловіку? Ні, я просто думаю, з іншими жінками. Я пишаюся. Ви не даєте розмовляти з іншими молодими жінками, не дає. Оля. Треба пильнувати, а що ви думали? Нова вистава, до речі, яку ми возили. Я мав як зробити. Дві. Аудиторія, тихіше. Вибачте. Вибачте, будь ласка, ми записуємо. Я для цієї вистави вивчив арію Каварадосі. Це іспанське таке блюдо. Це італійське. Італійське блюдо? Ні, це Пучині. Не те, що ви думаєте, Пучині, а це є композитор. Печення? Печення? Верті, Пучині. Боже, сонечко, вам треба в бібліотеку терміново. Точно, там дівчат багато. На чому вони виростали? Розкажіть, на якій музиці ви виростаєте, на яких творах ви виростаєте? Що ви читали? Коментарі я читав в інстаграмах. Я постійно це роблю. А що батьки кажуть? Тік-ток дивляться ваші оці? Додому не приходь сьогодні. Серйозно? Так кажуть. Ні. Хлопець непогано заробляє, думаю, батьки щасливі. Скільки середня ціна зараз за тік-ток з рекламною інтеграцією? Чесно? Ну, ладно, $1000. Один це TikTok, за один тік-ток, а ви в середньому знімаєте 5-7 тік-токів в місяць. Сімерочка зелені. Це відсотки, які ти віддаєш команді, оператору. Плюс донати. Плюс так само, як записати пісню, зняти кліп для репетиції. Віктор Франкович, скільки записати пісню, зняти кліп? Вибачте, ви здрімнули? Не розуміло вас? Дві-три. Доброго здоров'я, Франко! Від тисячі до 5000. Я просто дійсно тільки з тура і прямо з корабля на бал. Вибачте, Боже, вибачте, будь ласка. Але вздрімнув. Лесечка, я знаєш, навіть зараз сказати дуже важко, тому що зовсім інший час. Молодий тато, він же ж не спить ночами. Я вас обожаю. Це просто Віктор Франкович, я вас просто обожнюю. Шановні народні заслужені артисти, от скажіть нам, молодим, ладно, їм, молодим, чи важко триматися, бути завжди на висоті, старатися стільки років, втримати оцю планку, тому що постійно з'являються молоді. Зараз це тік-ток, це соцмережі, тоді не було, тоді там на сцені концерти, співаки, співачки, артисти нові. Тік-ток – це тимчасове явище взагалі, бо перед тобою стоять люди, у яких за плечима серйозна освіта. В мене професія технолог гумористичних тік-токів. О. Такої нема професії. Є, це моя професія. Це влада професія. Віталію, з'являються нові професії. А ви знаєте, що у Поплавського є факультет тік-току? Знаємо. І ви на фотографіях висите на стінах там, до речі. І нас вже запрошували там викладати. То це ж класно, це ж щось нове. У нас теж є сторіночка в тік-току. Це ми знаємо. Тому що ми теж сучасні люди, і ми відчуваємо цей ритм життя. Тому я абсолютно підтримую все, що ви робите. Тому що підтримує. І ми завдяки вашим сторінкам можна молодці, класно донатити. Обніміться! Обніміться! Ура! Ура! Ми всі молодці! Ми вже закінчуємо, А от після тіктоки ми могли зняти, що ми обіймали. Але ми обіймали. Борщ від тебе, борщ. Як і нас. Добре. А тепер ми знову граємо. Один проти одного. У мене є пропозиція. Так. Маленька. Так. Давайте не на реакцію, да? А ми з вами віддамо це долі. Є така гра, називається Юзефа. Камінь, ножиці, папір. Я зачитую запитання. В нас є 8 найпопулярніших відповідей. Запитання таке. Відповідає першим той, хто виграє в Юзефа. Назвіть, хто є найбільшим крашем серед військових за версією опитаних нами людей. Хто є найбільшим крашем? От такий зараз тік-ток. Брехуни, які ти бачиш. Які принципи. Говорили, балакали. Такий молодий вже так бреш. Тебе зненавидять. Розводяк. Молодість. Віталій? Давайте, ні, насправді, давайте по-чесному. Ні. Це був жарт. Один, два, три.
О, то ви виграли. Накрили, ви виграли. А це справедливість. Просто плюс бал. Нас відчує найбільшим крашем серед військових зараз. Серед військових чи опитаних нами людей. Краш – це найпопулярніший. Найпопулярнішим, хто є. Залужний. Залужний. Так. Валерій Залужний. Увага на екран. Перше місце, 19 балів. Раунд починає. Далі по списку. Команда «Досвід». Я приходжу до вас, а вас я проводжаю. Це було чудово. Антон, ти молодець. Просто це був кайф. Дякую. Без спору. Просто більше нікого нема. Молодець. Приходьте. Ви мій краш. Дуже дякую. Дякую. Ого, це попахує. Ну, давайте, хто ще? Якось. Може, просто... Кохання вашого життя. Прізвище ж не всі, бо залужний. Прізвище. Ну, пишіть нам його. Ну, герой Азова. Михайло. Михайло Дянов. Дянов, так. Михайло Дянов. Приймається відповідь. Увага на екран. Немає. Можливо, сказали, але дуже мало. І тому не ввійшло в найпопулярніші. Павло Миколайович. Передаю слово Франковичу. А він хіба знає? Ну, так не можна, але... Що не можна? Можна. Кажіть, Франкович. Ну, я чомусь думаю, що Володимир Олександрович Зеленський. Володимир Олександрович Зеленський. Ну, він не військовий, він але... головнокомандуючий. Ну, давай, головнокомандуючий. Погоджуюсь, приймаю цю відповідь. Увага на екран. Ідіть до нас. Ганьба! Ну, алло, Володимир Олександрович. Ми, як завжди, готові. Алло. Володимир Олександрович. Ми не будемо вас мучити. Це Євген Карась. Євген Карась, я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Yes, ну, непогано. І цей раунд виграє команда «Молодість». Ось останнє місце. Ні, ні, ми всі бали забрали. Да. Чому не сказати Кирило Буданов? Ну як можна не сказати Буданов? Ну це зразу, ну це ж ну, це ж душа, серце. В смислі, я ж казав вам Буданов. Давайте подивимося, які відповіді були. Кого вважають зараз кращим серед військових українців? Номер 7 відкрити, будь ласка. Резніков є там, міністр? Пес Патрон. А, у нас був Резніков. 6. Звісно, Патрон. Янки, Ігор Номан. 5. Кирило Буданов. Є. А вже ж. 4. Салем. Салем. Даніель Салем. Номер 3. Віталій Кім. А, він військовий. Так, він військовий. Адміністрація, військова адміністрація. Рідна людина в ЗСУ. Це може бути брат, слово. Тато, дідусь, хто, точно, хто зараз воює. Зрозуміло, що це є фаворит. Або коханий чийсь. А Віталій Кім? Ну, Кім, ми не знали, що він військовий. Він, але він форми погони має, він має звання. Дзвоніть тим людям, Віктор Франкович, питайте, що вони там відповідали. А, точно, це ж як люди казали, пардон, точно. Ну, то так само могли і про Зеленського сказати. Результати. 143 бали у команди «Молодість», 44 бали. Але вони міцні. Заслужені 44 бали в заслужених і вас народних стабільно. Артистів стабільно. України. Тримаємо. Давайте поаплодисмо. І давайте нашу цю. Нашу. Слава Україні. П'ятий раунд. Шоу є питання, і я викликаю до себе поближче отих двох вусатих менів. Це Антон Мурафа і Павло Миколайович Зібров. А чого це нас? Це буде круто. А чого це нас? Бо ми з А тому що в п'ятому раунді я особисто вибираю, кого я хочу бачити біля себе. От я, от ви мені сподобались. От ви мені сподобались. А трошечки... Щоб ти був здоров. Вибач, будь ласка. Хлопці, шановні чоловіки, ви будете давати мені популярні відповіді на запитання, яке я вже готова вам зачитати. Кнопочка, пам'ятайте. На екрані у нас з'являється 8 найпопулярніших відповідей на це питання, і я хочу взнати їх від вас. Але є одна невеличка дрібничка. Цей раунд називається дитячий. Ви маєте думати як діти, тому що ми опитували дітей. Запитання. Увага! Назвіть, яка робота є найважчою в світі, на думку опитаних нами дітей? Кнопка. Нажимай. Павло Миколайович. Пожежником. Пожежник. Позезник. Увага на екран. Позезник. Є 11 балів. Ура! Антон, в тебе є можливість зараз більш популярнішу відповідь вгадати. Тепер я відповідаю? Так, так, так. Військовий. Військовий. Так. Я приймаю цю відповідь. Перше місце 30, і Антон здобуває право грати в цей раунд своїй команді. Наша дякую, команда. Павло Миколайович. Приходьте до себе за стійку, до своїх колег. Угу. Я до вас скоро прийду. А льотчик це є? Як думаєш, які ще варіанти були в дітей? Може, космонавт? Може, космонавт. Давайте а може, подивимось. Щось іще? А може, президент, наприклад? Ні, почекайте. А може, давайте. Президент? Вибирайте. А може, я думаю. Ні, давай космонавт. Та кажи щось. Космонавт. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран.
Є. Непогано. Є таке, є. Супер. А я, дивіться, Влад, Владико, я... Владусечка. Так, Олеся. Кажи. Я скажу шведесенько, давай, що це поліцейський, і він буде... О, поліцейський. Гарненько, гарненько. Поліцейський. Є. Поліцейський. Ну, так, так, це непогано. Хлопці такі всі молодці, буде зараз дуже негарно, якщо я програю. Я вважаю, що це може бути ще лікар. Дайте мені зиму. Точно, лікар. Точно. Лікар. Не проти. Погоджуюся. Погоджуєтесь всі? Давайте спробуємо лікаря. Спробуємо, давайте, увага на екран. Лікар, є, будь ласка. І добре, друге що місце. Він є, значить, так, я Антон. Дитина. Я думаю, що це ті люди, які допомагають всім іншим робити те, що ті самі не можуть. І це гадалка. Гадалка, я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Я дивуюся, що немає гадалки. Тут і гадалки не потрібно. Дурку закинув. Ну вибачте. Ну президент, напевно. Я думаю, що вони розуміють, що президент. Але сьогодні гадалок стільки в інтернеті, що... Президент. Президент. Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Зараз Володимир Володимирович, да що ж таке? І я приходжу. А що, я що ви назвали? Президент? Так, президент. Ну важко реально. Оля, ні, ні. Оля, ти краще не співає, думаєш, що відповідає. І ви даєте відповідь. Ми знаємо, яка найважча професія взагалі в світі. Народний артист України. Ну, то що? Батько. Вчитель був батько. Вибач, що ми тут не... Молодь каже, найважча професія, народний артист України. Правильно, артист. А давайте. Ні, ну дітки не додумаються таке сказати. З точки зору дитини, кажи. А льотчик? Льотчик. Ми хоч... Да, давайте льотчик. Я приймаю відповідь, льотчик. Оля, ні. Оля, ти краще не співає, думаєш, що відповідає. І ви даєте відповідь. Ми знаємо, яка найважча професія взагалі в світі. Народний артист України. Ну, тут що? Батько. Вчитель був батько. Вибач, що ми тут не... Молодь каже, найважча професія, народний артист України. Правильно, артист. А давайте. Ні, ну дітки не додумаються таке сказати. З точки зору дитини, кажи. А льотчик? Льотчик. Ми хоч... Да, давайте льотчик. Я приймаю відповідь, льотчик. Немає льотчика. Чому? Є. Є льотчик. Пілот! Є! І це означає, що... Ми виграли! Народних артистів додаються бали! Виграє раунд! Друзі, давайте подивимося відео, де ми проводили опитування дітей, як вони відповідали. Ой, давайте. Давайте глянемо. Чоловіки вважають, що найважча робота в світі – це їхня робота, а жінки вважають, що найважча робота в світі – це бути мамою. Діти, є питання. Саме ваша робота в світі – бути солдатом, воювати. Пожежник. Гасити пожежу. Бути пілотом. Солдатом. Воювати проти Росії. Лікар. Так. Або поліція. Лікарня. Лікарі. Шпіони. ЗСУ. Найважча робота в світі – це бути воїном. Воєнний. Будівельник. Космонавт. Допомагати українцям стріляти москалів. На війні, коли працювати, це саме найважче. Бо там треба ставати, і навіть мій дідусь нічкою на посту стоїть. Браво. Браво. Дуже, дуже зворушливо діти відповідають на питання, якщо чесно. Просто неможливо стримати сльози. Відкрийте геніальні відповіді дітей. Номер 7. Наша горщина. Шпигун. Шпигун. Номер 4. Будівельник. Ну, це спашка, так. Будівельники. Діткам оплески. Діткам. А до речі, як, а знаєте, як діти, вони чують, що ми все будемо відбудовувати. Так, президент постійно каже, переможемо. Все відбудуємо, переможемо, відбудуємо. І дитина запам'ятала і каже, будівельник. Дякую, дітки, вам за такі розкішні відповіді. Дякую. Величезне. І підводимо підсумки. 115 балів на рахунку прекрасної команди заслужених артистів України. І 143 бали, трішечки більше, в молодих. На черзі фінал. Давайте вже ще заспіваємо, Лесь. Давайте, великий фінал. Слава Україні! У фіналі грають капітани. У кожного з вас буде 30 секунд і 7 однакових запитань. Відповідати будете по черзі. Починає той капітан, на рахунку в якого більше балів, а іншого капітана ми тако беремо, піднімаємо, зараз виходять такі хлопці, дівчата піднімають і виносять зі студії. І 30 секунд можна подрімати, поки відповість перший капітан. Далі ви повертаєтесь до студії. В кінці фінального конкурсу капітанів ми подвоюємо ті бали, які заробили капітани, плюсуємо, додаємо з тими, які були на рахунку, і я от костаю.
і кажу: виграла та команда, не виграла та команда. Зрозуміли, так? Першим виходить до мене капітан команди «Молодість». Зустрічайте, це Влад Шевченко. А Олю, давай, Влад, ми проводжаємо зі студії, але ненадовго. Виграй. Влад, 7 запитань, 30 секунд. Угу. Даєш відповіді, потім ми підсумовуємо, скільки твоя відповідь набрала балів. Так. Все так. Просто. Заслужений тіктокер Вінничини Влад Шевченко. Фінал. Час пішов. Так. Що в квартирі ламається найчастіше? Ручка дверна. Назвіть улюбленого гумориста українців. Влад Шевченко. Ні. Хай буде Зеленський. Хай буде. Що найчастіше друзі просять порекомендувати? Порекомендувати фільм. Що люди беруть із собою на побачення? Помаду. Яку річ соромно купувати в аптеці? Презерватив. Хто повинен носити каску? Військовий. Що забувають вдома? Зарядку. Є. Дякую. Ось і всі. Нормально. Молодець, Влад. Давайте пробіжимося по тим запитанням, на які ви, Влад, щойно нам так відповіли. І побачимо, скільки балів ви принесли своїй команді. Увага на екран. На перше запитання, що в квартирі ламається найчастіше? Влад сказав, ручка дверна. Напевно, якісь проблеми з ручкою. Так, в мене сильно. Так думає аж нуль людей. Бач, в людей не ламається. Це лише початок. Це лише початок. Ми занизили очікування, зараз так полетить. На друге запитання. Назвіть улюбленого гумориста українців. Влад назвав себе, потім подумав і сказав, Володимир Олександрович Зеленський. Так думає. 19 людей. Ну, нормально. Що найчастіше друзі просять порекомендувати? Влад сказав, фільм. 42 людини так само. Подивись, є питання, відповіли. Дуже класне шоу. Да, класне. Mm-hmm. Ага. Що люди беруть із собою на побачення? Влад сказав помаду. Часто ви берете з собою помаду на побачення? Зараз є з собою. Так більше ніхто не бере, бачите? Яку річ соромно купувати в аптеці? Презерватив. Так думає. Скільки? 39 людей. Ого. Хто повинен носити каску? Військовий. Військовий. І будівельник. 19 людей думають так само. Що забувають вдома? Сказав ключі, потім подумав і сказав зарядний пристрій, зарядка. Непогано. Так думає аж 5 ось людей. Ага. 124 бали, я вам скажу, це дуже достойний результат. Дякую, Лесь. Дуже, я дуже достойний, старався. Молодець. Дякую. І пам'ятай, що ці бали ми ще маємо подвоїти. Тому... Подвоює. Угу. Ми виграємо. Проходимо. Слава Україні! Народна артистка України Оля В'ячеславівна Сумська. Оля, щойно відповідав капітан команди навпроти Влад. Владіч. Вас так такі самі запитання, вони однакові, так, тому ми те, вас виводили зі студії. Mm-hmm. Але є одна маленька дрібничка, щоб ваші відповіді можуть перетинатися. Якщо ви будете чути під час вашої відповіді ось цей звук, ви зразу маєте дати іншу відповідь. Варіант. Інший варіант. Mm-hmm. Та? Зрозуміли? Так. 30 секунд. 7 готові запитань. Поїхали. Що в квартирі ламається найчастіше? Що в квартирі ламається найчастіше? 30 секунд. Господи, на все? Треба нема часу, Оля. Назвіть улюбленого гумориста українців. Павло Глазовий. Що найчастіше друзі просять порекомендувати? Сторінку в Інста. Що люди беруть із собою на побачення? Хороший настрій. Яку річ соромно купувати в аптеці? Контрацептив. Ще валідол, заспокійливе. Є. Хто повинен носити каску? Пожежник. Пожежник. Що забувають вдома? Не тільки військовий теж. Що забувають вдома? Ключі. Ключі є. Ну давайте порахуємо, що ви там нам навідповідали. Серце. Скільки балів ви заробили для своєї команди? Пані Оля, жодного. Перше питання. Що в квартирі ламається найчастіше? Ви сказали. Нічого. Я нічого не сказав. Ви промовчали. Бо в мене нічого не ламається. У вас класний так чоловік, хазяїн, господар, який все робить. Скільки чоловік промовчало? А людей скільки промовчало? Скільки чоловік промовчало? Ваш ноль. А, так у хлопців далі теж нуль. Далі. Назвіть улюбленого гумориста українців. Павло Глазовий, молодець. Ну, я... Павло Глазовий. Ну. Сказала, хто пам'ятає Павло Глазового? Зараз же всі дивляться стендап. Ті во всі тіктоки. Що найчастіше друзі просять порекомендувати? Ви сказали сторінку в соцмережі. Ноль, напевно, що теж. Та йопересе. Теж так люди не думають. А що там? А що? Яка? Оль, фільми, книжку порекомендувати. Ну, от Влад сказав фільми, ресторан, лікаря. Що люди беруть із собою на побачення?
Гарний настрій, ви сказали. Це дуже класно. Гарний настрій. Але люди переважно йдуть без настрою. А попробуй на сам без помади і гарного настрою. Куди йти? Куди йти? Топить. Яку річ соромно купувати в аптеці? Оля В'ячеславівна сказала контрацептиви, але така відповідь вже була. І сказала антидепресанти. А я не встигаюся. Хто ця людина? Я хочу з ним познайомитися. Це ти, Оля, це ти. Хто повинен носити каску? ДСНС. ДСНС і пожежники, скажуть всім. Пожежники. Семеро людей, так, відповіли. І крайнє запитання, що забувають вдома? Ключі. Ключі було сказано. 17 людей теж забувають вдома так, ключі. Двері. Загалом 25 балів. 50. Це непоганий результат. Два рази. Проведжаємо Олечку. І зараз, як я казала на початку, бали подвоюються, які зробили капітани у фіналі. Додаються. І я готова озвучувати результат. Отже, в сьогоднішньому змаганні досвіду та молодості почесне друге місце та 165 балів отримає команда досвіду. Ваші оплески. І перше почесне місце сьогодні за командою молодість. Ваші оплески. 391 бал. Перше місце. І перемога в шоу «Є питання». Насправді перемога. Команда заслужених артистів України. Баба. Ой, класно. Вау. А хто це буде прибирати? А який чай? Я буду пити сьогодні. Вірте в себе, вірте в Україну, вірте в ЗСУ. Зустрінемось наступного тижня. Слава Україні!